Вечер реквиема о жертвах геноцида крымско-татарского народа посетил сегодня президент. В национальной опере глава государства заявил, он уверен, что Крым будет освобожден, а виновные в оккупации наказаны. Порошенко также пообещал создать после деоккупации национальную автономию для крымских татар. По его мнению, это позволит полностью учесть права и свободы всех этнических групп, проживающих на полуострове. В 2014-му. Незадовго до 70-х роковин депортації, вже пострадянська, але так само авторитарна Росія анексувала український Крим. І тисячі кримських татар поневолі змушені знову покидати рідні домівки. Окупанти роблять все, аби і далі витискати волелюбний народ зі своєї рідної землі. Що це як не нова, не оголошена? Підло прихована депортація.